Інформаційний вечір на четвертому триває. У студії далі працюю я. Мене звати Андрій Булгаров. І ця програма «44 хвилини», де ми обговорюємо усе, чим живе країна. Беріть участь у нашій розмові, телефонуйте за номером 0800 21 51 40. А у мене в гостях Микола Кондратюк, народний депутат декількох скликань, і Валентин Гладких, політолог. Я вітаю вас, панове. Добрий вечір. І от першою темою у нас буде таке. Більшість кандидатів у президенти вже порушили закон, оскільки розміщують політичну рекламу, не відкривши рахунки виборчих фондів. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. За його словами, українські міста заполонила політична реклама, яка може фінансуватися виключно з передвиборчого фонду. А його не можна відкрити, бо кандидат не зареєструвався в ЦВК. Аваков переконаний, поліція реагуватиме на всі порушення передвиборчої агітації. Він також нагадав, що правоохоронці створили систему реагування на звернення громадян для виявлення випадків підкупу виборців. Ми маємо 125 обращень по країні щодо порушень під час проведення передвиборчої агітації. По ряду з цих обращень ми вже винесли рішення возбуждення уголовних діл. По ряду обращений уже вынесено решение о административных протоколах и взысканиях. И, к сожалению, это касается практически всех кандидатов в президенты, в том числе и тех, кто рассчитывает на победу. С первых же дней мы без всяких поблажек будем очень жестко пресекать каждый уровень нарушений, которые есть. Чтобы потом никто не обижался, вне зависимости от степени оппозиционности или степени провластности. Ну, я нагадаю, що 31 грудня Центральна виборча комісія України оголосила старт президентської виборчої кампанії. Наразі Центрвиборчком зареєстрував 13 кандидатів. От про це і почнемо говорити. Тож, пане Микола, те, що каже міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, що багато порушень вже є, бо кандидати не зареєструвалися, а вже йде робота. Ну, по-перше, як чи правий Аваков і як цьому протидіяти? Ну, я думаю, що добрий вечір. Я думаю, що Аваков розуміє, як буде проходити виборчий процес. Може, ще не всі люди розуміють, але він розуміє. І він робить таке попередження для всіх, що, знаєте, всі ви будете в однакових умовах, і я буду по всім працювати без уподобань якісь. Але що б мені хотілося? Як тільки буде зареєстрований кандидат президента Порошенка, хотілося, щоб зразу йому поліція вручила адміністративне порушення. Тому що мені здається, що вся країна була в томосі, вірі і мові вже на протязі півроку. І він не стидався, що там є виборчий процес, початок виборчого процесу і багато інших. Хотілося б знати 135, скільки це стосується саме цього кандидата. Відносно ЄСУ, добре, що звернули увагу на те, що по країні ходить соцопитування у вигляді побудови сітки по скупці голосів в 1000 гривень. Важко буде доводити це все, тому що, от, знаєте, тиждень ми про це говоримо. І вчора, наприклад, мені позвонила одна людина і каже, що я готова свідчити, що я в цій сітці, що мені запропонували 1000 гривень за лояльність, а потім за одного з кандидатів. І я чекав цю людину вчора весь день, він не доїхав, десь зник. Ну, думаю, що от будемо далі чекати, ми обов'язково задокументуємо все, що нам ця людина розкаже, може, які інші захочуть розказати. Але я вам хочу сказати, що з мого досвіду, якщо у нас є час, я можу розказати вибори 2012 року, де у мене був кандидат такий Шепелєв, цікавий банкір, біглий зараз він. Значить, він зайшов на округ, у нього листівка була в вигляді 100 доларів. Я не знав, що робити, йде скупка. Він посадив всіх кафе, інтернет-кафе в трьох районних центрах, посадив людей. І більше там 25 центрів, де по об'яві людина могла прийти і 50 доларів отримати тільки за те, що він дає ксерокопію паспорту і ідентифікаційний код. І вони за тиждень зібрали приблизно 1200 вже от таких ритуалів. Я розумів, що якщо буде тиждень 2-3, то вони наберуть там 20-30 тисяч. Це люди, які погоджуються на продажу своїх голосів. І тоді я не знав, що робити, але ми знайшли спосіб, ми поламали цю схему. Ми фактично заставили його піти з округу,
не застосовуючи правоохоронні органи, тому що тоді був при владі Янукович, і нам не було на кого спиратися. Зараз є правоохоронні органи, є судова система, є прокуратура, є поліція. І мені здається, що можна з цим буде явищем повоювати. І думаю, що ми і будемо це робити. А зараз у нас телефоном глядач. Я вітаю в ефірі. Ставте ваше запитання до наших гостей. Добрий вечір, доброго здоров'я. Вам також. У мене таке запитання. Питання до присутніх. Як вони вважають, якщо б вони об'єдналися і дружно проголосували на виборах президента за одного з кандидатів, щоб дати відпор Путіну? Наприклад, для мене цей кандидат, який він не є поганий, але він все-таки є Порошенко. А от ваш, в мене пенсія дуже мала, 1375 гривень, я бідно живу, і мені вже майже 70 років, але тим паче я бачу цю небезпеку. І під час виборів, якби об'єдналися, менше було б потугу Путіна до війни. Ваше запитання в чому? І друге маленьке питання, вибачте, але обов'язкове. Наявність оцих політиків, які обіцяють оцей мир, типу Новинського, Бойка, тої самої авантюристки путінської Чубакабри, Тимошенчихи. От наявність цих політиків і дає можливість Путіну воювати. Там теж не зовсім дурні люди в Москві сидять. Не було б цих політиків, так, не було б цієї розробленості. Не було... Так, тобто ваше запитання стосується об'єднання. Давайте, ви вже трохи казали, давайте я хочу дати слово нашому ще одному гістю, який у нас присутній у студії, це Валентин Гладків, вибачте. Тож, пане Валентине, от те, що каже наш глядач, чому не об'єднуються сили? Ну, насправді у нас є приклад, коли об'єдналися деякі сили. Ну, а я можу сказати, що коли спалювали Яна Гуса, одна старенька підійшла і підкинула йому у вогнище хмизу, бо вважала його антихристом, єретиком і ворогом роду людського. На що він відповів, ну, принаймні, так каже легенда. Санкра Сімплісіта, що в перекладі означає «свята простота». І коли я слухаю такі от заяви, це означає, що в принципі, ну, якщо ця людина, скажімо так, добровільно це робить, те, що вона зараз робить, ну, то в принципі це означає, що до неї якраз донесли основні меседжі президентської ідеології на цій кампанії, що є єдиний патріотичний, проєвропейський, проукраїнський кандидат. Це Петро Олексійович Порошенко. Всі інші – це або відверті вороги, або приховані латентні вороги. Ну, і от, власне кажучи, і все. Але наскільки ця теза, якщо ми її насправді зараз спробуємо деконструкцію провести, або просто поміркувати критично, відповідає дійсності, тоді, я думаю, буде дуже багато запитань і до того, а наскільки дійсно Порошенко є антиросійським кандидатом, наскільки він є проєвропейським кандидатом, наскільки він дійсно робить те, що декларує, і наскільки, власне кажучи, ті кандидати, які є його сьогодні опонентами, насправді є там проросійськими, чи наскільки вони є втіленням сил зла, да, там, силами реванша і прочу цю всю маячню. Тому, ну, на превеликий жаль, так, з самого початку Порошенко зробив, ну, його команда, технологи зробили на нагнітанні цього атмосфери страху. Що якщо не я, то Путін. Ну, я розумію, що, да, ну, можливо, дійсно, я ж не спричасен. Ну, хтось в це вірить, хтось не вірить, ну, хтось до цього ставиться більш критично, ну, хтось більш скептично. Але мені здається, що все-таки це не зовсім коректне проведення передвиборчих перегонів. Коли ти апріорі всіх заганяєш, власне кажучи, робиш зедно ворогами народу. Ну, тому що взагалі, давайте не будемо проводити вибори, давайте просто всіх розстріляємо, як ворогів народу, а, ну, і Порошенко нехай буде до скону століть президентом. Радикального такого рішення питання. Ні, ну, я думаю, що якщо рейтинг і так далі буде продовжитися, я думаю, що Петро Олексійовичу, можливо, технологам доведеться дійсно викликати Кирєєва з Москви, бо він провів повторний процес над Тимошенко, що дійсно треба буде реанімувати, там, я не знаю, справу вишик Бойка і, ну, там, позбавляти новинського громадянства. Я не знаю, правда, за що Зеленського можна притягнути, за розговор з водителем трамваю во время движения, ну, але я думаю, що в принципі, і на нього можна щось нарити, накопати і використати з метою дискредитації. А на сьогоднішній день, я хочу вже завершити думку, оцей от клеймо проросійськості – це те клеймо, яке можна дискредитувати всіх. Причому я хочу нагадати, що дехто з українських кандидатів використовує це тавро і по відношенню до самого Порошенка.
Так. Коли Купрій говорить про те, що а чому війну не оголосимо? Тому що президент Порошенко, він є проросійським. Він боїться і не хоче назвати війну війною. Тому ця гра, вона дуже небезпечна насправді. Пане Микола, от до вас, слухайте, от якраз те, що ну, ви зараз є, скажімо так, учасником політичного об'єднавчого процесу. Чому ви вирішили об'єднатися? Що вас спонукало об'єднатися навколо одного кандидата? Чому ви самі не пішли? Я можу сказати, що відповідаючи так на це питання пенсіонера, скажіть, будь ласка, ви пропонуєте об'єднатися навколо Порошенка, навколо його корупції? І нас не чує. Ви намагаєтесь, щоб ми об'єдналися навколо Гонтаревої? Навколо вашого розміру пенсії, навколо безвіз, який нас забирають, у нас забирають безвіз. Ми сказали, що якщо антикорупційний суд не запрацює, у нас забирають безвіз. Навколо армії, яку обкрадають, вона на парад виходить, а потім її постійно обкрадають. Якщо ви мені не вірите, поспілкуйтесь з військовими, не так все й добре. Ви хочете, щоб ми об'єдналися навколо брехні, бо він сказав, що він закінчить війну за два тижні, і ви заради цього ви його обрали. Ви ж його обрали заради цього, він це не закінчив. Він обіцяв, що у солдат буде страховка 1 000 000 гривень, її немає. Він обіцяв, що всі, хто кого вбили на Майдані, ми будемо знати, хто це замовив. Нічого. Він обіцяв багато чого. Він казав, що за 3 роки ви будете жити з іншою пенсією. Вибачте, навколо брехні ви пропонуєте нам об'єднатися? Навколо вашої ніщети? Ви хочете сказати, що це все обіцяв нам Путін зробити? Ні, ми його критикуємо і вважаємо, що це неефективний президент. Чому ви об'єдналися? Ми об'єдналися, тому що ресурсу в опозиції мало. Ми за розвиток демократії в країні, за курс України на європейський рівень життя і реформ, на продовження роботи над досконалим угодою про асоціацію і тих переваг, які є в Європейському Союзі. І щоб люди не їхали, вибачте, мільйонами туди для заробітки, а все ж таки залишалися всередині України. А для цього треба створити умови. Угу. Щоб пенсія не була така мізерна, яка в нього сьогодні є. Бо подивіться, як живуть люди в Європейському Союзі. Нам треба це побудувати тут. Такий кандидат, у кого найбільші шанси, а в умовах війни нам ще треба верховний головнокомандуючий, який розуміється на і цінить солдата, і офіцера, і розуміється, що таке боєздатність, і що на армії не можна заробляти. Кого ви ще запрошували до об'єднавчого процесу? От зараз от ми знаємо, що є Європейська партія, так, ваша? Європейська партія України, є хвиля Чумака, є рідна країна Таменка, так. Є Фірцев з своєю альтернативою, ми чекаємо Добродомова. Ми чекаємо, ну, вже, думаю, не чекаємо Садового. А чому? До речі, ми про це хотіли поговорити, бо з'явився... Моя позиція, що він ніколи не піде і не підтримує таке об'єднання. Ну, але, ну, наприклад, там, в питаннях спостереження за виборами, боротьби за чесні вибори, потім далі в парламенті, може бути яка розмова. Але ну, у нього своя парадигма. А чому Садовий відмовився від такого об'єднавчого процесу? Ви кажете, вже не чекаємо Садового. Я не чекаю. А чому? Хтось там є оптиміст, Анатолій Степанович Гриценко ще чекає. Ще з ним чай п'є. Я вважаю, що... А коли останній він з ним чай пив? Ну, я думаю, десь 2 тижні тому. Ага. Тобто вони розмовляють, але я думаю, з цього нічого не вийде. Так, як це бачить Анатолій Гриценко, як ми це бачимо в ідеалі, да? Щоб з'явився кандидат, який був підтриманий усіми, там і Вакарчук, Садовий, і Добродомов, інші. І це б змінило б картинку, можливо, да? Дала б більше ресурсів. І, ну, повірте, б, в другому турі, ну, а напевно, можна казати було, що... А може чомусь Садовий образився на вашу команду? Ну, чому він не пішов давати? Бо насправді... Політики не дівчатка, щоб ображатися, розумієте? Так, з'явився ролик на телеканалі, який пов'язує з Садовим, це 24 канал, який ми, до речі, кусочок цього ролику можемо шматок показати навіть зараз. Перший непрохідний також би радий, але нема патронів. Коротше, бабосики тютю. Ні офшорів, ні бізнесу, ні власності за кордоном. Ні сліпих чи підсліпкуватих трастів, ні рахунків. Одним словом, ні кола, ні двора. У мене зараз зарплата, ну, я не можу сказати, що соромна, але неловко сказати, приблизно 1500 гривень.
Ну, там цей ролик ми не весь його показали, бо там і... Ви бачили це? Я бачив, да, і хочу сказати, що ну, дуже неприємно. Після цього ви думаєте, що Гриценко буде чекати від Садового, скажімо так, руку на об'єднання? Це ж не перший раз, по-перше, це. По-друге, Садовий в цьому нічого поганого. А, ну що, вони висміюють людину, яка ні копійки не вкрала в державному бюджеті, яка ну, в політиці давно. Яка зараз працює викладачем ну, в Києво-Могилянській академії там, на 25 ставки, займається політичною діяльністю, тобто, і кандидат в президенти. І його конкурент, і подивіться, і в принципі він його конкурент. Ну, Садовий вважає, що в нього є свій канал, і на своєму каналі він може мочити всіх, включаючи його. Він висміює, що той безсеребрянник. Тобто, якщо ти не вкрав, ти ідіот, значить ти не маєш права балотуватися, ти якийсь ненормальний. А якщо всіх нормально, там хто з'їзд проводить за 950 тисяч доларів, там, да, хтось ролики розміщає, хтось ну, інше, ну ніхто ж не питає. Він каже, відверто говорить, як він живе. Підіть з камерами до нього додому. Подивіться, ну, як він живе. Тобто, а оце він каже, що це ми всіх так мочимо. Ну, ви знаєте, якщо була конкуренція ідей, підходів, обговорювався мирний план, економіка, питання розвитку демократії, як ми будемо далі жити, місцеве самоврядування, децентралізація, медицина, освіта, я би зрозумів, да, різні підходи там критикують. Ну це відверто, знаєте, от знущання просто в такий спосіб, знаєте, не поважаючи виборця насправді. Пане Валентин, на вашу думку, чому канал Садового таке показав, таке зробив? Він же не хоче об'єднуватися з Гриценком. Ні, ну так для мене є цілком очевидно, що об'єднання Гриценка і Садового, воно мало ймовірно. Мені це було очевидно з самого початку. Ну тому що у Садового є своя фракція в Верховній Раді України, є якісь амбіції і бажання продовжити присутність цієї фракції. Прагне до нуля. Ну, але з іншого боку, ну, треба ж усвідомлювати, що чимало кандидатів, які беруть участь у виборчих перегонах президентських, насправді не ставлять собі за мету перемогу і здобуття посади президента. Вони беруть участь у перегонах винятково для того, щоб прокачати свої рейтинги, прокачати рейтинги своїх партій, пройти перевірку боєм, якщо хочете, партійних структур, для того, щоб потім взяти і успішно пройти парламентську кампанію, себто забезпечити своє представництво в парламенті. Ну і коли мені говорять про Садового, знову ж таки, якщо коли вони будуть робити ролик, якщо вони всіх мочать, ну то я з нетерпінням чекаю аналогічного ролика про Садового на 24-му каналі. І якщо у них буде криза ідей, можуть мене запросити, я допоможу написати щось цікаве про маленького Ісусика, да, який там з'являється і кому щось говорить, і від цього відлуння легкої шизофренії, якщо не важкою. Але тоді до чого я веду? Це є чорним піаром. Це є технологія? Ні, ну це не є чорним піаром. Дивіться, як, коли ми говоримо про чорний піар, то це поширення інформації, яка дискредитує вашого опонента. Причому, коли ми говоримо про інформацію, яка дискредитує вашого опонента, вона буває двох типів. Це та інформація, яка відповідає дійсності, і та інформація, яка не відповідає дійсності. Тому, коли ми говоримо про чорний піар, то для мене чорний піар – це поширення інформації, яка не відповідає дійсності і дискредитує вашого опонента. Ну, що в даному випадку тут дискредитує Гриценка, я не знаю. Ну, те, що так, пан Кондратюк правильно сказав, що типу, з нього стібуться, що він лох, да, що типу, на його пінші міг би там щось більше нагріти. Ну, я не знаю, наскільки це дискредитує. Ну, думаю, що да, в очах українського суспільства, може, це і дискредитує. Ну, хто виборець, наприклад, Гриценка і Садового? Це один виборець, чи все ж таки це різні електоральні поля? Ну, це треба дивитися соціологію, то я можу сказати точно, що ну, в загальних да, таких рисах, що так, електоральні поля їхні накладаються. І це виборці, які є виборець, який є опозиційний до нинішньої влади і водночас приналежним до помаранчевого електорального поля. Ну, але там же ще є багато інших кандидатів, які так само є опозиційними по відношенню до там, нинішньої влади, нинішньої коаліції, нинішнього президента, але водночас дотримуються там, ну, умовно кажучи, там помаранчевих, да, там проєвропейських цінностей. Тому що до влади в опозиції є ще виборець, ну, умовно кажучи, біло-блакитного поясу. То зрозуміло, що це трошки інші виборці. А взагалі, ну, мені здається, що якраз через неспроможність домовитися двом лідерам про те, як вони підуть потім на парламентські вибори, ну, зрозуміло, що на президентські вони, в принципі, не можуть домовитися. Але я хотів би тут ще заради справедливості сказати, що мені видається трохи дивним.
коли лідер політичної сили, яка представлена в парламенті, відмовляється її очолити фракцію. Причому була інформація, що йому пропонували і посаду в уряді, коли була сформована коаліція, це перша. Він тоді відмовляється. Ти би були можливості війти в велику політику загальнонаціональну. Ти віддав привагу, що ти тут господарник мер міста. А тепер ти раптом прозрів. Це, до речі, нагадує мені Святослава Вакарчука, який також не може визначитися. Він співає, чи він танцює, чи він політик, чи він не політик, чи куди він взагалі йде. Тому я чесно вам скажу, я не вірю в перспективи електоральні ані Садового, ані Гриценка. Я хочу запитати зараз пана Миколу, як ви, як керівник юридичного напрямку, я так розумію, штабу Гриценка, правильно? Чи будете якимось чином реагувати на такий ролик? Чи будете підавати до суду? Ми вивчаємо це питання, таку можливість, тому що там, крім дискредитації, там йде поширення завідомо неправдивої інформації і взагалі створення навколо кандидата образу, який впливає на можливість людей оцінити його. Тобто, я впевнений, що це сам Садовий не робив. Це робили інші люди, ми знаємо, які приблизно, це ж не перший ролик такий, там. Але він це пропускає і робить вигляд, що він цього не робить. Ваш же канал не займається. Це ж за гроші поставлений матеріал. Він поставлений за гроші, 100%. Ми перевіримо, зараз це розміщено кандидатом в президенти, з виборчого фонду це було оплачено чи ні. Це редакційний матеріал, звучить за все. Подивимося, ми вивчаємо це питання. Анатолій Степанович не хоче, щоб ми реагували на Садового, на цього лагеру, на опору, те, що пишуть, там і інше, щоб ми реагували в судовому порядку. Він хоче з усіма мати порозуміння. Тобто дамо можливість їм порозумітися між собою. Якщо ні, то у нас є можливості всі для того, щоб оцінити цей матеріал. Поки що ми дивимося на нього, і я вам хочу сказати, він зроблений бездоганно. Зачепитися, поки там нема за що, щоб подати в суд. Це як от треба було відпрацювати цю систему. І там же ж йдеться, ви не показали, там Вінік, народний депутат, розказує про якісь зловживання якогось міністра оборони, але всюди до цього сюжету і після зображення кандидата в президенти Гриценка. Але там знаєте, ще цікавий момент є. До речі, це на іншому каналі я вже бачив, коли розказували про те, що коли була Тимошенко прем'єр-міністром, а Гриценко був міністром оборони, розкладалася українська армія. І я пам'ятаю, як хтось з опонентів сказав, да, окей, тоді керівником Ради Нацбезпеки і оборони був Петро Порошенко. Да, я теж знав цю інформацію. Може, він також був причетний до цього розкрадання і розкладання української армії. А в той період? Тому я до чого це веду? Шановні, я розумію, що, як сказав хтось з класиків, демократія – це латентна громадянська війна. І вибори – це, так би мовити, гостра фаза цієї латентної громадянської війни. Але і дійсно, війна – це не є вправляння в чеснотах. Але мені хотілося, щоб дійсно деякі кандидати все-таки трималися здорового глузду і не виходили за межі. Зокрема, мова йде, я вже говорив про це, що коли Порошенко говорить про те, що а давайте проведемо кампанію в рамках закону, дотримуючись високих стандартів. От мені хотілося, щоб кандидат в президенти України, потенційний Петро Олексійович Порошенко, почув заклик президента України Петра Олексійовича Порошенка і дійсно дотримався цих високих стандартів демократії і не перетворювали вибори на поливання брудом своїх опонентів. Це стосується, власне кажучи, і всіх інших учасників. Що все-таки мені дійсно хотілося, як сказав пан Катеринчук, змістовної, предметної дискусії про ситуацію, про шляхи виборів. Я хотів би зараз 30 секунд. Про електоральне уподобання ви сказали. Зараз іде зміна електоральної карти. Ви бачите, що Зеленський виходить вперед, Тимошенко починає або зупинилося, або почне падіння. Далі підходить Бойко, і Гриценко тільки почав кампанію. Він ще не вів кампанію. Він тільки почав. Тому говорити ще рано про те, є шанси у Гриценка чи нема шансів. Слухайте, панове, я хочу стосовно вашої заяви, те, що ви зробили сьогодні, стосовно махінації зі списками виборців. Давайте трохи про це поговоримо, бо це така дуже гучна заява. Ви дослівно ви сказали, що 1,5 мільйона мертвих душ є, і вони можуть проголосувати. От давайте про це. У вас є докази? У нас є докази того, що
розпорядники виборчих списків отримували ще в минулому році, реєстр виборців отримали ще в минулому році. Ми так постібалися на цю тему, там, да, 24 канал тут же нас протролив. Знаєш, адміністрація президента нас почула. 4% по плану має бути мертвих душ в списках виборців. Це резерв адміністрації президента. З 35 мільйонів 600 там, скільки тисяч виборців, 4% – це 1,5 мільйона, які у них по плану стоїть, які мають проголосувати. Люди, які вже померли. Ми звернулися в Центральну виборчу комісію, як тільки був зареєстрований кандидат, він має право по закону невідкладно отримати списки виборців. Ви що, думаєте, ми їх отримали? Ні. Ми провели прес-конференцію. А на підставі чого вам їх не дали? А не на підставі чого, просто не дали. Ми питаємо, а чого ви не даєте? А ти почитай, ми змінили порядок, у нас постанова змінилася, бо як тільки, я не хочу, знаєте, совпадіння не думаю. У нас вийшов наш матеріал, що за Порошенка проголосуйте мертві, а ми вважаємо, що живі мають вирішити долю держави майбутнє. А, значить, до 24 каналі в такій же самій програмі нас протролили, ну, що там хтось виліз там, і що зображення, це було записано на рілі, де було кладовище. 24 канал. А потім в жовтні з'являється новий ЦВК, і тут же вони змінюють порядок отримання можливості перевірки списків виборців. І ми сьогодні говоримо, Центральній виборчій комісії, а чому ви змінили порядок? Вам що, є що приховувати? Ми хочемо взяти ваші списки, порівняти з 15-го року, я знаю, що ми отримали списки виборців 15-го року, порівняли їх з тим, що зараз є. Жодних змін не відбулося. Хоча інструкція кожному розпоряднику списків виборців вимагає кожні 3 дні виправляти і змінювати списки виборців, в залежності, як він отримує інформацію про акт померлої людини, чи 18 років набув 18 років громадянин, і він має включити список виборців. Вилазь така робота, не вилазь така робота. По нашій інформації, не вилазь така робота. Ми хотіли отримати, у нас є база даних померлих, і порівняти. Це комп'ютерна програма, дуже швидко можна зробити. І пред'явити вже оновлення. Але ж тоді розпорядники під кримінальною статтею всі. Ті, хто з минулого року виконували накази ці прохання адміністрації президента, бо всі розпорядники знаходяться в підпорядкуванні голів адміністрації, які стали політичними фігурами. Вони вже не держслужбовці, а вони за державні кошти, за зарплату державну ведуть пряму агітацію і ведуть пряму роботу по обранню там на другий термін президента Порошенка. Ви збираєтеся отримати ці списки? Значить, ці списки ми не отримали. Тому що Центральна виборча комісія написала наступне, що ми будемо видавати вам ці списки в спеціальному кабінеті. В цей кабінет може війти тільки кандидат без права копіювання, оглянути 36 мільйонів, щось собі занотувати і потім звернутися в ЦВК, щоб там змінити, тобто ключі не дають, як це було раніше, бо начебто ці списки виборців можуть опинитися у Путіна. У Путіна в Кремлі. Тобто в 14-му були вибори, не з'явилися, в 15-му не з'явилися, ОТГ проводили, не з'явилися, а зараз вони вже з'явилися. Цікаво. От така ситуація, якщо от зараз ми от в цьому процесі, брифінг ми спеціально провели, щоб, ну, по-перше, пояснити по тій квоті, хто від президента за членом ЦВК, що ми, якщо вони будуть діяти в такий спосіб, незаконно, порушимо кримінальні справи, ми їх доведемо до кінця. Бо якщо ми підемо в суми, визнаємо дії Центральної виборчої комісії незаконними, це пряма стаття, або бездіяльність, або неправомірні дії. Тоді нам залишається спостерігати за тим, як це буде відбуватися. Я думаю, що не тільки спостерігати, там вже ще кандидати в президенти зараз будуть звертатися за цим. Ми хочемо об'єднавчого процесу навколо цього, і хочемо, щоб за чесні вибори не тільки наша команда Гриценка билася, а всі. Всі в цьому зацікавлені. Давайте до наступної теми. 22 народних депутатів пропустили усі парламентські засідання у січні. Про це повідомляють у Комітеті виборців України. Найбільше прогульників у групі «Воля народу». Так, у середньому засіданні Верховної Ради пропустили 54% депутатів групи. Також низькі показники в опозиційного блоку, «Батьківщина» та «Відродження». У «Самопомочі» роботу прогуляли в середньому 27% депутатів, 24% у блоку Петра Порошенка і 22% – це представники Народного фронту. А Народного фронту – 22%. Найсумлінніше відвідували Раду радикали. Серед прогульників і імовірні кандидати
кандидати в президенти. Лідер Національного корпусу Андрій Білецький та очільник партії «Наші» Євген Мураєв. А ще втікач Олександр Онищенко та Надія Савченка, яка сидить у СІЗО. Нардепам, які хочуть брати у виборчих перегонах участь, варто піти у відпустку, аби не перетворювати трибуну Ради на агітаційний майданчик. Так вважає лідер народного контролю Дмитро Добродомов. Про це він заявив сьогодні, коли подавав документи у ЦВК для реєстрації кандидатом. Я вважаю, що було б доцільним і правильним абсолютно, щоб ті народні депутати, які кандидують в президенти, щоб вони написали заяву на відпустку за власний рахунок. Тож, пане Валентино, от знову ми кажемо про те, що депутати не хочуть працювати. Що треба зробити? Може, я не знаю, там майбутньому президенту, Верховній Раді майбутнє, щоб вони почали працювати. А зараз треба піти в відпустку. Так, а тут є кілька моментів. Пункт перший, коли ви говорите працювати, то для мене відвідувати засідання Верховної Ради України, сидіти в сесійній залі і працювати – це не синоніми. Ну, робота депутата Верховної Ради України не зводиться лише до відвідувань засідань пленарних. Хоча, безумовно, відвідування пленарних засідань і участь у голосуваннях є також важливою складовою роботи депутата. А те, що зараз під час виборчих перегонів їм треба піти в відпустку, аби перетворювати Раду на майданчик? Так, але якщо, умовно кажучи, якийсь лідер там піде, але чи це змінить і чи дійсно фракція не буде займатися агітацією? Ну, тобто що, якщо Порошенко, умовно кажучи, напише заяву і піде в відпустку на 2 місяці, я, чесно кажучи, сумніваюся в цьому, це і неможливо, і, мабуть, недоцільно. Я думаю, що можливо просто дійсно намагатися достукатися до якихось морально-етичних якостей, що давайте не будемо використовувати свої службове становище для, власне кажучи, передвиборчих перегонів. Але я наголошую, що кожен день в ефірах ви будете бачити, ми вже сьогодні бачимо, як представники депутатського корпусу різних політичних сил будуть приходити і відверто займатися політичною агітацією. Ну, так як їм зробити, щоб вони цим не займалися? Ну, не запрошувати їх просто позбавити їх такої можливості. Ну, далі, окей, а робота Верховної Ради України, вона з кожним днем, наближенням до голосування буде і перетворитися на роботу піар-агентства. Ми будемо слухати дедалі більше заяв з боку керівництва Верховної Ради України, з боку представників окремих фракцій, політичних заяв, які будуть мати на меті не вирішення конкретних соціально-політичних, соціально-економічних проблем суспільства шляхом законотворення, а винятково на пропагандистську агітаційну роботу. Як ви цього уникнути? Ну, я закликаю виборців дивитися на тих депутатів, які будуть перетворювати своє перебування в Верховній Раді України на агітацію, більше з них не голосувати, тобто репресувати таку манеру поведінки. Чи це спрацює? Я, чесно кажучи, сумніваюся. Але, от просто щоб завершити, знову ж таки, за відвідання чи не відвідання. Ми коли з вами говорили про те, що а яка доцільність народному депутату, який є або мажоритарником і не входить в коаліцію, або який входить до тих політичних сил, які так само не входять в коаліцію, ходити на засідання Верховної Ради України, коли вони там слова не мають, і їхні законопроекти не розглядають. Я вже згадував неодноразово того самого Бойка, який постійно говорить, що а ми не, ну, тому що він просто в лідерах, да, цього рейтингу. Коли запитують, чого не ходить, він говорить: а нащо мені туди ходити? Коли мої законопроекти не ставлять, слово мені не дають, поправки наші не розглядають. Коли ми пишемо, тоді пам'ятаєте, коли голосували цей законопроект, внесли постанову про те, що було порушення регламенту, її так само, власне кажучи, просто проігнорували. Так от, для того, щоб такого не було, треба просто дотримуватися певних правил гри. А зокрема, хоча б для початку пану Парубію, да, чисто дружня порада, безкоштовно, бо він же у нас теж в злиннях живий, не може собі дозволити. Просто безкоштовно йду і пораду. Будь ласка, давайте дотримуватися закону Верховної Ради України про регламент Верховної Ради України. Бо коли Парубій говорить, голосуйте, регламент не має значення. Ну, мене слухайте, ви просто дисонанс. Бо як це означає? Це означає, що закон України про регламент Верховної Ради України для Парубія, спікера парламенту, не має значення. І ще один момент. Неодноразово вже говорили, це не перше скликання, коли говорять, що давайте зробимо один день на пленарному тижні, днем, коли будуть розглядатися ініціативи від опозиції. Ну, а візок і нині там лишився, бо, мабуть, хтось не хоче цього всього. Але люди забувають, що насправді наявність потужної політичної опозиції, як парламентської, так і позапарламентської, ну, переважно парламентської, є необхідним елементом функціонального демократичного режиму.
Так. Цього не хочуть в Україні, куди все зрозуміти. Як ви ставитеся до такої ініціативи, що депутати, які хочуть брати участь у перегонах, мають піти у відпустку? А чи це ініціатива? Добротомова. Народний контроль. Я думаю, що він так і зробить, як кандидат в президенти. Да, це буде чесна, відверта позиція. А відносно інших, ну, я погоджую, що якщо він в більшості, то йому просто не дадуть піти, тому що голосів не буде, як голосувати. Він же не може до обіду буде в відпустці, а потім в четвер прибігати на голосування. На жаль, цей парламент після Революції Гідності, це казали, що, знаєте, той поганий, цей добрий, але останні півроку він працює в режимі обслуговування темників адміністрації президента. Це вже не парламент, це, знаєте, якесь піар-агентство. Бо спочатку вони відпрацьовували там, значить, армію, там, да? Там поприймали якісь закони, парад, все закінчили. Потім почали Томас. Віра, церква. Давайте ми про це, давайте ми отак, давайте ми боком, давайте ми так, з прискоком. І це головна тема. Далі ця тема перейшла в воєнний стан, почали говорити про це. Закінчили з того, безвіз ще до цього був. З цим закінчили. Знаєте, що буде далі? Я вам гарантую. Далі буде НАТО, зміни до Конституції. Є зміни до Конституції, ну, я не проти, да? Ну, але є моменти. А далі буде децентралізація. От на закінчення буде децентралізація, яку вони будуть поширювати, об'ясняти, як це. Тобто зараз все направлено в тому, щоб зберегти існуючу модель влади і тих людей, які її представляють. І ці президентські вибори є вирішальними в питанні, чи збережеться ця корупційна система, неефективна система з точки зору і питання війни, миру, питання економіки, взагалі просування до яких стандартів. Бо кожного дня українці бідніють. Нам пояснюють, не критикуйте Порошенка, бо він до цього не причетний. А чому ж комунальні тарифи зростають постійно? Так це ж не Порошенка, це уряд. А уряд – це ж половина від БПП. Це ж більшість, яку в парламенті утворили. Відносно того, як взагалі проходить ця вся ситуація в парламенті і роль Парубія, мені б хотілося дуже, щоб опозиція зайнялась би судовим переслідуванням порушника Парубія. І от якщо був в парламенті, я би подавав би кожного секунду, як він порушує регламент, подавав би в суд і вигравав би цей суд, визнавав би його дії незаконними і вимагав порушення кримінальної справи кожного разу, коли він це робить. А ще там є можливість відсторонити його за порушення, ви кажете. Тобто найбільш порушення. Зокрема, кнопкодавство, якщо вже на те пішло. Критикували регіоналів, що вони кнопкодавили. Прийшли нові. Ну, демократи вже не стидаються нічого. Там так просто отак от роблять, вже нічого. Раніше ховалися там. Це було якось соромно. Ні. Бо вже без вихід, ми ж за Україну це робимо, ми ж підтримуємо армію, а як не голосувати? Так давайте ми закриємо цей парламент буде краще, да? І скажемо, от, і це було б нормально. Верховний головнокомандуючий, ви керуй своїми указами, навіщо ці 450 дармоїдів, які просто нерви псують людям? Ну, дивіться, що вони прийняли? Вони прийняли реформу, обговорювали її день цілий, в третьому читанні. Зміни до дорожньо-транспортного руху, коли виїжджаєш на коло, ти маєш пріоритет. Це цілий день вони це обговорювали. Вносили поправки. Це ідіотизм. Друга ініціатива до нового року перед бюджетом чи після бюджету. Значить, вирішити питання, щоб вступати в сексуальні стосунки з жінками виключно з їх письмової чи там іншої згоди. Да, згоди. Це, ну, вони що, тут інших проблем немає в країні. Ну, просто немає інших проблем. Так хто винен, тому що у нас такий парламент? Ну, я вважаю, що сам парламент винен в цьому. Голова Парубій, який так і не став спікером, і не міг він стати спікером, тому що для цього треба мати, хоч яйця треба мати. Або хоча б щось, вміти говорити. Хоча, ну, я не про це говорю, я просто він мав захотіти, щоб в парламентській президентській республіці президент був на своєму місці. Він другий після парламенту. А зараз, на жаль, все по-іншому. Депутати, яких перетворили в кнопкодавів, ще трохи мажоритарники там трепещаться, але їм вдало закривають рота, коли або дадуть йому на округ, або не дадуть там від 2 до 5 мільйонів гривень. А він залежить від того, бо йому ж треба щось приїжджати собі на округ і щось робити там. Слухайте,
Давайте так, от будуть у нас вже президентські вибори, буде новий президент. Він може, скажімо так, бути ініціатором зміни або парламенту, або проведення реформ парламенту? Чи, тобто, від кого залежить зараз зміна парламенту? Сильний парламент, якому президенту не потрібен. Так, він, зрозуміло. Він йому потрібен, знаєте, як це бачок такий зливний. Тобто, це ж не я, це парламент. І там всі погані, всі такі, поки розбираються, і журналісти копають кожного 450 депутатів, вони не займаються Мальдівами, Марбелією Порошенка, сліпими трастами Порошенка. Я б цього пенсіонера спитав би, а він не знає, чому у нього 1700 гривень пенсія? Так спитав у президента, за який він хоче голосувати, скільки грошей було виведено в офшори. А європейці провели розслідування, і ще, я думаю, на президентських виборах з'явиться та інформація. Ну, ми ж, знаєте, треба ж, ну, реально дивитися. Я розумію, що там, можливо, 1000 гривень вже пообіцяли, але ж ця 1000 гривень у вас за тиждень зникне, а потім 5 років ви будете взагалі жити далі в брехні. Коротенько, яким чином змінити наш парламент? Ставлення депутатів до своєї роботи, зокрема? Ну, варіантів є достатньо обмежена кількість. Пункт перший. Це, мабуть, дійсно треба писати нову конституцію, яка була більш збалансована в частині розподілу повноважень між президентом. Бо президент в Україні надпотужна фігура, яка має дуже багато повноважень і дуже мало відповідальності. Балансувати гілки влади, да, там закон про імпічмент, зокрема, про спеціальні слідчі комісії, які дозволять його, власне кажучи, процедуру імпічменту, хоча б віртуально проводити. Закон про опозицію. Ну, це перший момент. Другий момент. Безумовно, треба працювати над підвищенням правової політичної культури українського суспільства. Тому що лише наявність потужного, інституалізованого громадянського суспільства, яке спроможне чинити системний тиск на всіляких парубіїв, які, пам'ятаєте, у нього спитали, він сказав, що з нами сталося? І я вам скажу, ми скурвилися. Цитата. Тільки відмінність в тому, що вони не скурвилися. Вони такими були завжди. Просто вони на цій хвилі революції гідності під цими масками, да, якихось революціонерів пролізли до цієї кормушки. Тобто, це другий момент. І третій момент, про що я говорив, це наявність потужної політичної опозиції, яка насправді відстоює інтереси, ну, громадян України. І системно над цим працює, продукуючи якісь альтернативні змісти, альтернативні погляди. Ну, а так все буде, ну да, завтра замість одних скурвилися, ну, прийдуть інші скурвилися. А ми будемо тільки отак сидіти і говорити, бо реального впливу у нас на них нема. Тобто можемо так поговорити ще, знаєте, як у всесвіт наше невдоволення направити, ну, а їм, в принципі, базу. Чи може зміна президента, скажімо так, сьогодні це змінити цю ситуацію? Чи може президент вплинути на цей процес? Лише президент не може, але президент, який, грубо кажучи, має певні зобов'язання перед суспільством, перед певними соціальними групами, які його підтримують, який потім піде на парламентські вибори з метою сформувати парламентську коаліцію, бо президент, який не має в парламенті підтримки, це ніщо. Ну, то зрозуміло, що, ну, це складний, тривалий процес. Але, як казали колись мені на уроках з конституційного права, хороші конституції пишуться завжди під тиском вулиці. Бо інакше влада не зацікавлена в тому, ну, щоб обмежувати себе в якийсь там спосіб. Особливо в Україні. Да, тож, особливо в Україні, особливо, коли Путін нападе. Буду вам дякувати. Микола Катеринчук та Валентин Гладких були у нас у студії. Для вас працював я. Мене звати Андрій Булгаров. А вже за кілька хвилин підсумкові новини з Наталкою Сопіт. Залишайтеся четвертим каналом.